Всім привіт! Ви на каналі Store.in.ua, мене звати Аніта. В попередньому відео ми вам показали, як працює зсередини магазин Store.in.ua. А сьогодні ми вам покажемо, як працює сервіс – Service.in.ua, де ви зможете полагодити свою техніку. Але, звісно ж, я спробую скористатись своїм службовим становищем. Я згадала, що вже десь півроку розмовляю по телефону через гучномовець, мій динамік ледь працює. Тож ми з вами пройдемо весь шлях зламаної техніки і, сподіваюсь, я вийду звідси з працюючим телефоном. Розкажи, будь ласка, чим ви займаєтеся, ремонтом якої техніки? Ми ремонтуємо будь-яку техніку. Будь-яку? Так, мобільні телефони, планшети, ноутбуки. А скільки зазвичай може тривати ремонт мобільного телефону, наприклад? Все залежить від проблеми. Можливо, неділя. Якщо телефон після води і там багато що вигнало, то можливо і неділю буде тривати ремонт. Скільки? У вас платна діагностика? Діагностика у нас коштує 200 гривень. Якщо ви погоджуєтесь на ремонт, то вона безкоштовна. Добре, в мене, от я навіть звикла до цієї проблеми, що в мене дуже погано працює динамік. Я б хотіла його починити. Можеш мені так? Ну, тут два варіанти розвитку подій. Або заміна сіточки, або заміна слухового динаміку. Заміна сіточки буде коштувати 100 гривень. Заміна слухового динаміку за оригінал 350 і за копію 250 гривень. А чим відрізняється копія від оригіналу? На оригінал ми даємо гарантію 12 місяців, ну і звичайно, ясно, що краще. А копію даємо гарантію лише місяць, але вона дешевша на 100 гривень. А як по функціоналу, що б ви порекомендували? Я порекомендував би оригінал поставити і забути про всі ці проблеми. А скільки буде тривати, наприклад, ремонт сіточки? Сіточки? До півгодини все буде тривати. А ремонт? Що заміна слухового, ну, сіточки. В принципі, процедура однакова, вона не сильно відрізняється. Добре. Залишаєте? Так. Після цього я видаю вам квитанцію з усіма умовами ремонту. Можете ознайомитись. Угу. Ставлю печатку. Далі, зазвичай, йдемо до тестувальників. Розкажи, чим ти тут займаєшся? Чого в тебе в руках мій телефон? Тестую телефони після прийняття в ремонт і після ремонту перед видачею клієнту назад проходить телефон цілий цикл тестування. Тобто в мене проблеми тільки з динаміком, а ви будете тестувати все? Все, повний цикл. А для чого? Для того, щоб виявити проблеми, які не були спочатку заявлені. 1-2, 1-2. 1-2-3. Раз-раз. Раз-два-три. Підключаємо телефон до комп'ютера і через програму 3U Tools дивимось кількість циклів заряду батареї і загальний рівень її здоров'я. Власне, проблема з мікрофоном, скоріше всього, не є проблемою з мікрофоном, а є просто забрудненням якоюсь пилючкою отвору динаміка. Mm-hmm. Тому що мікрофон, там же йде динамік, а динамік – це є заявлена проблема. Тому, скоріше всього, треба буде або почистити, або замінити сіточку. А ще одна проблема, на яку варто звернути увагу, це є ізнос батареї. Тому я маю прописати зараз в коментарях до цього замовлення, до вашого замовлення, про даний нюанс. І, власне, майстер або кол-центр до вас мали би подзвонити і узгодити це. А так як ви тут, ви самі дасте відповідь. Привіт! Алло. Розкажи, чим ти займаєшся? Я ремонтую техніку, я майстер, конкретно от ремонтом займаюся. А скільки ти за день можеш поремонтувати штук? Ну, бувало і 20 різних апаратів, і айпеди, і планшети, і ноутбуки, ну, неважно. Що ти робиш зараз? Сейчас тестировщик принес телефон на замену аккумулятора і сетки разговорного динамика. Его нужно открыть, перед этим разогреть, потому что он проклеен. Поменять батарейку, почистить сетку. Все запросто. А вам треба доплачувати за те, що я втручаюсь в роботу майстра? Ні, не думаю. А можливо, в тебе є гордість за щось, що ти починив, якийсь важкий випадок? Є ці складні случаї, вони вже стали звичайними просто. Раніше, так, були ремонти, які складно виконані були. Там, коли-то для мене тяжело було матрицю в макбуці поміняти, тому що вона там тоненька, хрупка, дуже, це все дуже щепетильна робота. Зараз вже все звичайно.
А що ти можеш сказати зараз, що ти бачиш перед собою на операційному столі? На операційному столі? Это iPhone 6S. Я знаю. Да. Ну, вид у него отличный, он шикарно выглядит, внутри у него нет... Я его в воду роняла. С ним все в порядке, в внешне. В рыси сушила. Нема рисинок? Нет, рисинок нет. Они слишком крупные, чтобы попасть внутрь. Этот телефон удивительно, но очень чистый. У него маркеры все на месте, они не красные. Можно даже достать сим-карту, посмотреть. Нет, тут все чистенько. Влага сильно внутрь не попала. Это, наверное, успех вот этой вот проклейки. Угу. Если бы этой проклейки не было, если бы этот телефон не был герметично заклеен, вот она черная тянется, угу, то влаги внутри было бы значительно больше. А я чула про те, що після ремонту ця ж проклейка, вона перестане бути, існувати? Да, вона знімається, вона приходить в негодність, але угу, ми її міняємо. У нас є нова, яку ми встановлюємо після того, як ремонт проводимо. А яка найчастіша поломка в айфонах, наприклад, зараз? У каждой модели своя есть проблема. Угу. Нету там какой-то единой проблемы у всех телефонов. Есть модели, у которых сенсор перестает работать. Например, iPhone 6 и iPhone 6 Plus. У них проблемы были с контроллерами сенсора. Были когда-то давно были iPhone 5, у которых на холоде батарея отказывала работать. Угу. Вот, меняли очень много. На iPhone 7 есть проблемы с аудиокодеками. То есть звук перестает работать, или во время разговора там нельзя включить громкоговоритель, или разные проблемы, связанные со звуком, в принципе. А в останніх моделях, можливо, є якісь мінуси, баги? В последних айфонах, там в основном все проблемы из-за того, что их разбивают. Сильный удар, корпус, он, так как он не имеет сзади плотной металлической стенки, он имеет стекло сзади, разбивается стекло и гнется рамка. Гнется рамка, это влечет за собой повреждение материнской платы. Материнская плата, так как она там из двух частей состоит, то есть такой бутербродик, этот бутербродик начинает разваливаться, распадаться. И после этого телефоны там не включаются, перезагружаются сами по себе. В общем, тоже много проблем вызывает. Это именно из-за конструкции самого устройства. Проверить надо телефон перед тем, как склеивать. Если что-то где-то, например, аккумулятор бракованный, то скотч придет в негодность опять. Поэтому сначала проверим все, потом соберем. Телефон можно включать в разобранном виде. Ничего страшного. Все в порядок. Ремонт готов. Теперь его нужно отнести тестировщикам. Они еще раз после ремонта проверят, все ли с телефоном хорошо, потому что он разбирался. Они проверят полностью сенсор, камеры, все, полностью абсолютно все узлы. Потому что если меняешь аккумулятор, это не значит, что только в аккумуляторе после ремонта может быть проблема. Снимается экран. То есть там где-то может быть, например, плохой контакт на кнопку Touch ID. Отпечаток работает, это уже видно там. Или вот как была ситуация с датчиком приближения. Или камера фронтальная. Она тоже снимается, когда меняется сетка слухового динамика. Откручивается вибромотор, когда меняется аккумулятор. Все это надо проверить. Мы это проверяем, тестировщики проверяют это еще раз, потому что бывает так, что мастер проверяет. У мастера все работает, пока телефон доходит до выдачи, клиент его берет в руки, а там уже что-то не работает. Положили его вот так вот на стол, условно, и контакт пропал. Где-то разъем один отщелкнулся, плохо он там держится. Или телефон выключился, аккумулятор китайский, там коннектор плохой. Это все, проверяется по нескольку раз до тех пор, как попадет устройство в руки клиента, чтобы минимализировать негативный отзыв. Что ты зараз будешь робити? После того, как мастер отдал мне телефон с ремонта, мы проверим то, что он сделал, и проверим, не появилось ли новых проблем. Раз-два, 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 раз-два. Раз-два, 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 раз-два. Состояние батареи 100%, заряжен 0 раз. Новая батарейка. И после того, как все проверяем, прописываем, что все отлично, и выдаем.
Я вижу, здесь с вами дополнительно согласовали батарейку и заменили. Вот ваш старый аккумулятор, если он вам нужен. Итого с вас 590 гривен. Гарантия на батарею 12 месяцев. Сейчас распечатаю. Гарантія у вас 12 місяців, так як поставили оригінальні запчасті. Дуже дякую. Будь ласка. Ну що, в мене в руках мій працюючий телефон з новим динаміком і батарейкою. Тож, якщо вам треба щось поремонтувати, звертайтесь до Service in UA. З вами була Аніта, ви на каналі Store in UA. Бувайте!